Доброго ранку, студія Житомир. Я надіюсь, ви вже всі прокинули і заглянули під подушку і подивилися, що вам приніс Святий Миколай. І сьогодні на ранкову каву недаремно я запросила Світлану Миколаївну, яку я також вітаю сьогодні з цим святом. І сьогодні ми поговоримо про здобутки, ті, які відбулися спортивні в області. Доброго ранку, пані Світлано. Доброго ранку. Пані Світлано, я знаю, що ви, ваше управління, так, перше за весь час виграло грант від ЄС. Так? Розкажіть, що це за грант, що він приніс Житомирщині і чи втілили ви його вже в життя? Ну, це виграли ми його ще 2 роки тому, але цьогоріч, от нещодавно, лише завершили всі роботи, які розпочали. Дійсно, це було вперше в облдержадміністрації, і мені приємно, що саме наше управління якби в цьому взяло участь. Ми працювали над тим, щоб поліпшити умови переселенцям, але разом з тим ми поліпшили матеріальну базу в нашому спорті. Це саме ми придбали 2 автобуси новеньких. Загалом я скажу, що грант був десь більше 7 мільйонів гривень, і втілювали в життя ми його 2 роки поспіль. В комісії дуже серйозно підходили, перевіряли всю роботу, декілька разів приїжджали з Європейського Союзу з перевірками, але ось нещодавно вже нам затвердили, тобто, що грант залишився. Ми дуже ризикували з тим, що якби ми, скажімо, не зробили все правильно, згідно їх вимог, то ми повинні були повернути всі кошти. Тобто це, я розумію, чимала сума, так? В цьому році також вперше від Житомирщини на Олімпійські ігри поїхало 6 чоловік, так? 6 спортсменів наших представників. Як ви їх підтримували і як вболівали? Ну, щоб вибороти зараз ліцензію на Олімпійські ігри, це треба готуватися фактично десь за 1,5-2 роки, тому що ліцензію треба отримати і їздити на всі змагання, які будуть відбуватися згідно графіку календаря, який розписаний. Тож, треба було відряджати, треба було допомагати. Ну, звичайно, всіма силами ми підтримували, але всі у нас учасники Олімпіади, вони являються якби уже членами збірних команд України, і основний, ну, такий вагомий матеріальний якби баланс, ну, вірніше, найбільше коштів витрачало міністерство, але враховуючи, що ми підтримували у всьому, тобто наші 6 спортсменів якби взяли участь, це теж вперше, тобто раніше було менша кількість учасників їздило, але дуже приємно, що 31-ші Олімпійські ігри представляли якби 6 спортсменів за область, але взагалі в нас ще 2 Житомирської області теж їздили, виступали за інші області. Що надіятися на те, що в наступному, а коли буде наступна Олімпіада, так, що поїде більше спортсменів? Ну, звичайно, всі на це сподіваються, і мені теж особисто б дуже цього хотілося. Як буде за 4 роки, важко сказати, але будемо виховувати. Це готуватись на наступну Олімпіаду треба вже сьогодні спортсменів. Найбільш знакові події, які були в області, так, спортивні, які для вас найбільше запам'яталися, і, можливо, де більше ви якби вклали якогось натхнення душі? Ну, я думаю, що однаково я підходжу до всіх змагань, що обласного рівня, що всеукраїнського, але якщо дивитися тільки по спорту, то, звичайно, це ж перш за все Олімпіада. Якщо дивитися в інших напрямах, ми реалізували по молодіжній політиці багато всеукраїнських, навіть міжнародних, спільно з міністерством, тобто в нас проходили заходи міжнародного рівня, і це теж дуже приємно, тому що це по суті, вперше. Ми в цьому році реалізували спільно з міністерством за кошти державного бюджету, що раніше майже не було, 9 заходів. Угу. Тобто 9 заходів з різними направленнями, так? Саме це всеукраїнського рівня і 2 міжнародного. Тобто 7 всеукраїнського, 2 міжнародного. Я знаю, крім того, що ви займаєтеся сім'єю, молоддю та спортом, ви ще й пишете вірші. Так, що вас надихає писати вірші і де ви черпаєте натхнення? Бо поєднувати такі речі це досить різні речі, грубо кажучи, так? Ну, часто задають таке запитання, але я вам скажу, що воно все народжується в комплексі, тому що ти працюєш, тут ти можеш почути щось нове, тут можеш побачити новий образ. Фактично, я не маю змоги зовсім писати під час роботи, але там ввечері або десь вранці, або в відрядженнях, коли я їду в дорозі, я записую, а потім допрацьовую, тому що найбільше, мабуть, не вистачає часу. Ще перейшла на таку форму, коротку форму написання, чи то
4-4-рядкову, ну, де стараюся стисло викласти свою думку. Так. Побажайте декілька гарних слів нашим телеглядачам, які прокинулися вранці, щоб вони надихнулись на сьогоднішній день. Ну, перш за все, хочу побажати сьогодні всім гарного настрою. Радійте життю, все дуже швидкоплинне. Хай у кожного будуть свої творчі здобутки, і не лише творчі. Всіх благ всім. Студія, я не знаю сьогодні, хто прокинеться, чи знайшли ви щось під подушку. Знаю, що Світлана Миколаївна на роботі чекає Святий Миколай. І всі, хто ще не прокинувся та не знайшов свої подарунки, шукайте, надихайтеся, любіть і творіть добрі, гарні речі. Студія.